У Миколаєві отруєння далекобійників кафе визнали надзвичайною ситуацією. У Миколаєві загинуло двоє далекобійників. Ви дивитесь новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Надзвичайною ситуацією визнано факт отруєння 5 осіб в одному із закладів на виїзді з Миколаєва. Про це стало відомо сьогодні під час засідання апаратної наради в міськвиконкомі. Я прошу ваше доручення, щоб створити комісію з Держпродслужби, Департаменту економічного розвитку, Управління надзвичайних ситуацій, адміністрацією району, МВС, для того, щоб перевірити ті кіоски, які знаходяться на виїзді, на предмет відповідності продуктів, дозволів тощо. Олександр Сінкевич сказав, що необхідне розпорядження підготують одразу після отримання ним довідки про кількість членів цієї робочої групи. Нагадаємо, 14 грудня в мікрорайоні Варварівка знайшли мертвими двох водіїв-далекобійників. Один помер у машині, другий – в кафе. Ще трьом водіям знадобилась медична допомога. За фактом смерті двох людей поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві біля одного з придорожніх готелів знайшли мертвими двох водіїв. Один помер у машині, другий – у кафе. Ще трьом водіям знадобилася медична допомога. Район Варварівка – на території придорожнього готелю – місце для відстою вантажівок. Саме тут вчора стало погано п'ятьом водіям. Всі вони приїхали з Вінницької області, чекали на розвантаження. Хто одну добу, хто дві, говорить один з далекобійників Валерій Фуяровський. Розповідає, що сталося з колегами. Пішли на Варварівку, в кафетерії поїли, прийшли сюди, стало погано. Одному стало погано, тут він пішов кофе пити на усадьбу, йому там стало погано. Потім, значить, обнаружили ще одного в машині. Двом погано стало, рвота була, а третій, то він просто так, в стані стресу, що налякався, тільки я теж поїду прокапаюся. Трьох прокапали, вони добре живі, здорові. На місце події прибули медики Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. У двох людей констатовано смерть, у двох чоловіків тіла їх направлено на судово-медичну експертизу, і причина смерті буде встановлена тільки після розстану та до додаткових досліджень. Ще троє чоловіків доставлено в лікарню швидкою медичною допомогою з попереднім діагнозом отруєння невідомою речовиною. Стан їх був стабільний і середньої важкості, тому реанімаційні дії були не потрібні. Троє водіїв, яких вчора госпіталізували, вже повернулися до своїх вантажівок. Розповісти про те, що сталося, відмовляються. На місці події працюють слідчі, обходять усі заклади харчування, допитують свідків. Де і чим могли отруїти далекобійники, поки невідомо. Ще й досі поліцейські вилучають продукти харчування, а також алкогольні напої з усіх придорожних кафе, які розташовані неподалік місця події. Вони будуть направлені на проведення експертизи, також ми очікуємо результати судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті двох чоловіків. За фактом смерті двох людей поліція відкрила кримінальне провадження, того вимагає процедура у подібних випадках за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України за умисне вбивство. Зараз проводяться усі необхідні слідчі заходи та експертизи для встановлення усіх обставин вказаної події. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У вівторок, 17 грудня, розведуть Південнобузький, Інгульський та пішохідний понтонний мости. Про це повідомляється на офіційній сторінці комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». Розведення триватиме з 12 до 13.00. З акваторії державного підприємства Миколаївський суднобудівний завод вийде середній десантний корабель «Юрій Олефіренко». Резервний день для розведення мостів – 18 грудня з 12 до 13.00. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав сьомої поразки у чемпіонаті України. Команда Віталія Чернія вдруге у сезоні програла Дніпру, цього разу на виїзді.
Першу половину матчу виграли «Корабели» 44-54. Більше половини командних балів на рахунку американського новачка Миколаєва Квентіна Петерсона. За перші дві чверті атакувальний захисник набрав 30 пунктів. У третій чверті ініціативу перехопили господарі. Вони виграли 10-хвилинку з рахунком 32-13. 9-очкової переваги дніпрянам вистачило. Відігратися Миколаєву не вдалося. Підсумковий рахунок 94-87. Квентін Петерсон встановив новий рекорд результативності сезон 2019-2020 серед усіх гравців. На рахунку американця 48 очок, до яких він додав 7 підбирань, 4 результативні передачі і 3 перехоплення. Ця поразка стала 7-ю у 11 зіграних матчах. У турнірній таблиці Дніпро 3-й, Миколаїв 8-й. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь о 17:00 від мого колеги Володимира Степанова. До зустрічі в ефірі.